Дорогі брати і сестри, вже потихеньку близиться час, коли ми будемо роз'їжджатися. Знаєте, після обіду проповідувати дуже тяжко. От після обіду добре сприймається, наприклад, цікава історія, правда? І я пропоную нам з вами дуже цікаву історію, тільки з Біблії. І щоб ми разом її розібрали, хорошо? Дуже цікава історія, дуже знайома. І вона написана в Священному Писанні. Браття вже сьогодні згадували за неї трошки. І ми трошки будемо уважніші. Іоанна, 4 розділ. З 4 вірша. Потрібно було йому переходити через Самарію, тож проходить він до міста Самарійського, яке зветься Сихар, недалеко від поля, яке Яків дав синові своєму Йосипу. Там був колодязь Якова, а Ісус, зморений дорогою, сів біля колодязя. Було близько 6 години. Браття, сестри, взагалі, самаряни хто такі? Що це за народ? Христос, коли учнів своїх відправляв, каже, ви дивіться, в самарянське місто, що? Не заходьте, не заходьте, не, а що вам там робити? А настає момент, Христос сідає біля колодця і сидить, проходить через ту територію. Друзі, хто такі взагалі самаряни? Дуже цікаво, про це написано, ну, російське 4 царство, українське 2 царство. 17 розділ, і якщо вдома почитаєте, з 22 вірша. Дуже цікава історія, як з'явилися самаряни. Це був час, коли народ ізраїльський не відступав від гріхів Єровоама. І Бог в 721 році, здається, до народження Ісуса Христа, Бог їх за це так наказав, що всіх цар Асардан виселив звідти євреїв. Можливо, якийсь там залишок залишився, а в основному всю масу євреїв звідти забрав з тих місцевості. І населив всяческим язичницьким народом, з Вавилона, там з Куви написано, ну і з інших місць, не так важливо. З різних народів він туди населив. І коли вони там почали жити, вони притягли з собою своїх богів. Почали їм поклонятися, а живуть на території ізраїльській. І Бог почав їх наказувати, знаєте як? Леви з'явилися. З'явилися леви, але ви знаєте, у них розмова така не дуже довга, правда? І вони все поняли. Вони все поняли, леви їм все об'яснили, що у них щось не так. І вони царю тому Асардану кажуть, слухай, леви нас доїдають. Той каже, я зрозумів, треба вам туди священника. І він відправляє їм одного священника, ну, чи там переселяють одного священника в Ефіль. І для того, щоб він навчив, як правильно поклонятися Богу живому. І священник почав їх вчити, як поклонятися живому Богу. Вони почали слухатися, і написано так. І Бога вони почали, ну, по-російськи, почитати, а ідолам своїм служити. І так воно до сьогоднішнього дня. І отак от з'явилася ця територія, що ми називаємо їх самаряни. Да? Тобто самарська ця територія така, де люди знали, як відноситись з повагою до живого Бога, але служили своїм ідолам. Читаємо далі. І от настає момент, приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй, дай мені напитися. Учні ж пішли його в місто, щоб купити їжі. Самарянка говорить йому, як це ти, будеш юдеєм, просиш напитися в мене самарянки? Адже юдеї не спілкуються з самарянами. Браття, сестри, що ми про жінку скажемо? Сестри, що ви про жінку скажете? Правильно сказала, каже брат. Ну, взагалі, людина релігійна чи ні? Вона все знає. Вона знає, як в тому братстві, вона знає, як в цьому братстві, вона знає, які порядки, правила, привички, що де кому можна, кому телевізор можна дивитися, кому не можна, вона все знає. І оцей момент настає, і вона каже, знаєте, а зачепила це таке живе. Ви уявіть себе на місці, ну, якби ми там з вами були, ну, хтось з нас, браття, от сидить біля колодця, приходить жінка і каже, ми кажемо, дай водички попити. А вона нам каже, ах ти, будучи от в такому братстві, в вашому братстві, навіть не дозволяють з нами не тільки привітатися, навіть спілкуватися не можна. А ти мене води просиш. Браття, що б ми відповіли б їй? Ми б знайшли, що їй сказати? Браття, ми б знайшли, що їй сказати на таке? Ну заживе зачепило, знаєте, за братство тут, вас, чого вас там не можна спілкуватися? Ми б їй, знаєте, що сказали? Ми б їй сказали, так ви ж самі винуваті. Ви ж то тільки формально Богу служите, ви ж почитаєте свої, чи служите своїм ідолам, а ну-ну, згадай історію. І ми б, знаєте, так і пішли б, ми б там знайшли, що їй розповісти.
Я хочу звернути увагу, браття, сестри, дуже хочу звернути, на що взагалі звертав увагу Ісус Христос. Христос, таке враження, що Він взагалі цього не почув. Він на це не звернув абсолютно ніякої уваги. Ну заживеш, зачепили. Він абсолютно не звертає на це уваги. На кого звертає Христос? Ісус сказав їй у відповідь, коли б ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої. Браття, сестри, на що звертає увагу Христос? Він каже, по-перше, коли б ти знала, хто? Коли б ти знала, хто з тобою розмовляє? Коли б ти знала, хто до тебе звертається? Браття, сестри, на кого звертає увагу? Ісус звертає всю увагу, ти на мене подивись. Вона, знаєте, зразу там про братство, про порядки. Він якби її голову так чуть-чуть повертає. Ти ж на мене глянь. Я ж Христос. Ти на мене подивись. Браття, сестри, я хочу звернути увагу, що сам Христос в бесіді ставить на перше місце, на перше, на кого Він хоче звернути увагу, не на якусь історію, не на які-то порядки чи правила, чи оде, що можна, чого не можна. Він звертає увагу на свою особистість. Ти зі мною познайомся ближче. Ти мене краще взнай. Я Христос. І от він сидить і каже, якби ти знала, хто в тебе просить, а він тобі, той, хто просить, готовий дати тобі набагато більше. Ти би сама в нього просила. Яка реакція жінки, браття, сестри? А жінка сказала йому, пане, то тобі зачерпнути нічим, а колодязь глибокий, звідки ж тебе вода жива? Браття, сестри, що в цих словах чувствується? Ну, є таке слово, я не знаю, як по-українськи, по-російськи, сарказм. Знаєте, так, трошки така, чуть насмішка, ну, що ти таке, ну, тебе даже, ну, ти в мене сам просиш. Тебе, мабуть, нема чим черпати, а ти мені кажеш, що ти можеш мені щось дати. Да? Вона ще чуть-чуть трошки, невже ти більше від батька нашого Якова, котрий дав нам цей колодязь, і сам з нього пив, і діти його, і худоба його? Браття, сестри, жінка, зверніть увагу, як відноситься до Христа, а як відноситься до колодця? Хто в її очах такий, ну, більше значення має? Колодязь – це ж непростий. Колодязь, браття, сестра, якщо ми її, наприклад, цю жінку сказали, самарянка, слухай, розкажи нам історію колодця. Нам би, певно, до шести часу не хватило би. Я думаю, вона би нам, знаєте, скільки про колодязь могла розказати? Так там історія, там Іаков викопав. Ви пам'ятаєте, як він там копав, як там забирали. Потім, знаєте, як там виросли покоління. Що з тих поколінь, як вони розвинулися, як вони сюди приходили воду черпати. Які в них благословіння були, знаєте. І вона би, і діти його покоління, а худоби скільки там, знаєте, розмножилось. Як Бог благословив цей колодязь. Можна було б розповідати? Браття, там історія багатіша. Там стільки можна було почути в тій історії. І знаєте, і ми, буває, теж на такі рельси з'їжджаємо. Христос хоче, щоб ми увагу звернули на кого? На нього. Знаєте, а ми що? Ми все ж угодно. Да хороші речі вона розповідає. Ми теж можемо, знаєте, розповідати багато історій. Багато, знаєте, на історію все звернуть. А даний момент, можливо, і це треба буде. При третій, четвертій зустрічі. Ну, в даний момент зараз так важливо побачити кого? Христа. І от в очах цієї жінки, знаєте, ну, Христос, ну, щось таке, знаєте, ну, якийсь дивний мандрівник, по-російськи путешественник, да? Дивний якийсь мандрівник такий, щось мені предлагає, сам нічого не має. А от колодязь це непростий. Колодязь це, знаєте, ух, який колодязь. Ісус же сказав їй у відповідь, кожен, хто п'є цю воду, буде мати спрагу знову. А хто буде пити воду, яку я дам йому, не буде мати спраги повік. Бо вода, яку я дам йому, стане в нім джерелом води, яка тече в життя вічне. Яку тему торкається Христос? Він знов таке враження, браття, сестри, що ж Христос не почув. От вона йому таке, знаєте, серйозне питання, не то що питання, серйозне так приподнесла аргументацію, а Христос абсолютно ніякої реакції на це. Христос каже, якби ти знала, я тобі можу таку воду дати, що вона потече в тобі, і вона дасть тобі життя вічне. Ти уявляєш собі, що ти можеш придбати, я готовий тобі це зараз дати. Жінка слухає, який вона робить висновок. Пам'ятаємо, браття, сестри, так? Да?
Вона дуже цікавий висновок робила. Жінка сказала йому: «Пане, дай мені тієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Сестри, вона поняла чи ні, про що мова йдеться? Ну, вона ж уже просить. Але якось її, знаєте, погляд такий, ну, не знаю, як по-українськи сказати, по-російськи, приземльонний. Да, приземльонний. Тобто, ну так, все проземне. Ну, я согласна, дай мені тої води, щоб я вже в кінці кінців сюди більше не приходила і не мала спраги. Знаєте, браття, сестри, тут дуже цікавий момент. Що би ми з вами зробили? От почули таке, знаєте, приземльонну таку відповідь. Що б ми далі робили, браття? Ми б достали свою Біблію і почали би їй пояснювати, як вона має мислити духовно. Ви згідні зі мною чи ні? Ну, вона ж по-плотськи розсуждає, вона ж просить не ту воду. Та я тобі не мав на увазі це сказати. Я тобі хотів сказати, що вода – це ж Слово Боже, що воно там і пішло. Знаєте, я брат один старший, він на пенсії, знаєте, ну, з чимось так сильно не зв'язаний, він любить благовістить. Ну, форма благовісті, часом мені буває шкода тих, ну, от, буває все хорошо. А бувають моменти, знаєте, зустріне чоловіка, і він 2 години йому благовістує. Благовістує. І потім, ну, питаюсь, ну, це ж тяжко людині слухати. Ну, я ж, може, його вже більше не зустріну. Я йому хочу от все, знаєте, і все Євангеліє йому так от від і до треба все йому зложити, щоб він вже пішов так, і він все поняв. Ну, схоже, тут можна було би це примінити цей спосіб, чи ні? Ну, жінка не зрозуміла, про яку воду мова йдеться. Тут би можна було, знаєте, їй, і почати їй духовні речі проповідувати. Та пойми, та є замістительна жертва Христа, та треба покаяти, та треба те і те, знаєте. І ми би їй там багато-багато проповідували. Христос поняв, що вона не розуміє до кінця. Що Христос робить? От до цього часу він старався її погляд, її голову повернути. Ти на мене дивись. Ти подивись на мене, я готовий тобі дати. А жінка далі щось не розуміє. І Христос робить другий крок, дуже цікавий. Ісус сказав їй: «Піди, поклич чоловіка твого і приходь сюди». Ну, кажеться, при чому там чоловік? Ми на такі, ну, духовні теми розсуждаємо. Ми такі серйозні питання затрогуємо, да? А Христос каже: «Іди, приведи свого чоловіка». І жінка йому каже. Жінка сказала у відповідь: «Я не маю чоловіка». Ісус сказав: «Ти сказала правду, що чоловіка не маєш, бо ти б мала 5 чоловіків, і той, котрого тепер ти маєш, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка говорить йому: «Пане, я бачу, що ти пророк». Браття, сестри, що сталося? Браття підказують: «Ти на мене подивись, вона ще його не бачить». А тепер Христос каже: «А ти на себе подивись. Ти уважно подивись на своє життя. Ти уважно подивись на себе. Ти доволен своїм життям? Ти досягла своїх цілей без Бога? Що ти в своєму житті придбала?» А я вже колись розповідав цей приклад. Я скользь тільки згадаю, ми колись з братом Колі Куришко їхали в поїзді, і сіла жінка одна. І знаєте, ми щось хотіли розказати, і вона: «Ні, все, про Бога мені там не треба, я все знаю, все, ну, хорошо». Я кажу: «Можна тільки одну історію, і все, більше я нічого не торкаюсь. Тільки одну історію з Біблії прочитаю». Ну, вона, знаєте, з повагою вже так, така ж солідна жіночка. Ну, да, ладно, розкажи історію, ще прочитаю історію. І я читаю історію про самарянку. Я читаю, а перед тим, вибачте, один момент упустив. Ми почали мову з чого? Я кажу: «Взагалі, ну от, ви доволені своїм життям? Ваш, от, життя період пройшов, ви задоволені?» О, вона каже: «Я такий щасливий чоловік. Я, ну, щаслива жінка, верніше. Я щаслива своїм життям. Я стільки подорожувала, я стільки бачила, я стільки там того-того. Ну, знаєте, так улибається, все так щасливо. Ну, так, і слухаєш її, ну, думаєш, я кажу, знаєте, рідко зустрінеш щасливих людей. Рідко зустріне щасливих людей. Ну, я вам кажу, розповім про одну жінку, яка шукала щастя. І от я оце читаю цю історію. А потім задаю тільки одне питання. Як ви думаєте, а чого в неї було 5? І 6-й не чоловік? І вона так задумалася: а чого ж в нього було 5? Сестра, чого в неї було 5? У неї просто такий, знаєте, дух такий був, знаєте, міняти чоловіків хотілося. Чи якісь інші цілі? От навіть по роздуму, по розсужденнях яких. Як ми бачимо цю жінку? Вона просто легкої поведінки? Чи якась була, могла бути інша причина? Вона шукала щастя.
Вона шукала можливості, їй здавалося, знаєте, в неї були такі розові мечти, надії, от вийду заміж, життя піде, вона виходить заміж. А це не то. Чоловік такий, знаєте, сердитий, борчливий, такий жадний. Вона розводиться з ним. На другому думає, оце вже так, так це вже зовсім. А то такий добрий, але, знаєте, до других залицяє. Опять не то. Вона думає, ну третього треба, знаєте, третього, а той лінивий з дивана не здвинеш. Знаєте, і, знаєте, і от проходить, і в неї вже 5, і в неї 6. Знаєте, я розповідаю так трошки, а жінка в лиці змінилася. А жінка вже сльози на очах. Вона сидить, каже, так це ж я, каже, я ж, це ж я, це ж про мене. Як про тебе? Так ж ви казали, що ви щастя знайшли. Та вона каже, знаєте, 30 років, у мене чоловік військовий, да, ми багато їздили, ми переїжджали, чоловік військовий, 30 років ми з ним прожили, я промучилася, каже, і я з ним розвелася. Стала жити з другим, каже, і бачу, щастя нема, і зараз живу з третім, каже, і з тим я довго не проживу. І каже, це точно про мене. Знаєте, щастя, воно виявляється. І оця жінка, я хочу сказати, оця жіночка, да, самарянка, вона вдруг зрозуміла, що Христос про неї все знає. Те, що вона своїм подружкам не розповідала. Христос знає, скільки в неї мокрих подушок вдома від сліз. Христос знає, скільки вона видає себе щасливу, а всередині пустота. Вона знає, я кажу, те, що вона нікому не розповідала, вона зрозуміла, що цей чоловік, якого я перший раз в житті бачу, він знає про мене все. Знаєте, і вона зупинилась, ну вона ще й не дозріла. Вона каже, о, я бачу, ти хто? Пророк. Перед цим вона бачила в ньому кого? Мандрівника, і то якогось дивного такого, знаєте. А тут неї вже, вона вже по-другому дивиться на Христа. Вона каже, я бачу, що ти пророк. І вона йому довіряє одне запитання. Це запитання так її тривожило. Так її безпокоїло. Бо це цьому запитання вже сотні років. І вона це запитання ставить Ісусу Христу. Жінка говорить йому, пане, я бачу, ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Знаєте, вона затронула те, що її так безпокоїло, так тривожило її серце. От дійсно, наші батьки кажуть, тут треба поклонятися, на горі Горазім. А от євреї кажуть, в Єрусалимі. І знаєте, і вона, а цьому питанню вже сотні років цьому питанні. І вона йому каже, ну скажи, от скажи, де точно треба поклонятися? І Христос починає відповідати, я вже все не буду зачитувати, да? Ну Христос дуже цікаво відповідає, каже, та не на цій горі, і не в Єрусалимі. Бог шукає собі поклонників, які будуть поклонятися йому як? В дусі та правді. Але Христос сказав таку фразу, але спасіння від кого? От якби він сказав спасіння від самарян, оце було би то. Оце би було те, що вона хотіла почути. А Христос от каже, от спасіння від іудеїв. І, ну, але каже, поклонятися не там, не там. І жінка йому каже, жінка сказала йому, говорить йому, знаю, що прийде Месія, котрий зветься Христос, і коли він прийде, то звістить нам усе. Ви знаєте, вона залишилась довольна відповіді чи ні? Браті, як ви думаєте? Їй сподобалась відповідь Христа? Ну, не зовсім. Знаєте, от все-таки, ти не то, ну, от якби ти сказав, що від самарян спасіння, це б їй сподобалося. Знаєте, так спасіння від іудеїв, і поклонятися не на тій горі, не на тій, якось воно, знаєте, ну, ще не то. Вона каже, от прийде Месія, і що він зробить? Він нам все звістить. Він нам точно покаже, пальцем покаже, от на тій горі, і все. Знаєте, і от вона отак каже, прийде Месія, і він нам точно звістить, чи на тій горі, чи на цій горі. Знаєте, і такий цікавий момент. Ісус сказав їй, так це я, котрий говорить з тобою. Браття, сестри, до цього часу вона бачила його ким? Мандрівником. Потім вона бачить його пророком. Раптом Христос відкривається для неї ким? Месією. Ми не забули, чого вона сюди прийшла? Сестри, чого вона прийшла? По воду. Їй треба дома борщ варити. Їй треба дома борщ варити. Дома проблеми. Дома її чекають. А що вона робить? От що вона робить?
А вона робить ось що. Жінка залишила свій глек і побігла в місто. Ну ти ж за водою прийшла. А чого вона з водою не побігла? Ну бо з водою не побіжить. З водою, з глеком прийдеться йти довго. І жінка залишає свій глек, свою воду. Все ж для чого вона прийшла? Вона біжить, і в голові в неї ці слова. Це я, котрий говорю з тобою, це я, котрий говорю з тобою. І жінка в такому, вона, ну, вона знайшла те, чого все життя шукала. Вона знайшла те, чого ні те не могла знайти. Її вже не до води, не до глека. І вона біжить в місто, і людям всім каже, люди, підіть, подивіться. Що подивіться? І каже, ідіть, погляньте на чоловіка, який сказав мені все, що я вчинила, чи не він Христос. І вони вийшли з міста і прийшли до нього. І 39-й. З того міста багато самарян увірували в нього. Через слово жінка, яка свідчила, він сказав мені все, що я вчинила. От вона побігла, вона не просто, знаєте, ну, я там цікавого чоловіка зустріла. Сходіть, погляньте на нього. Такий цікавий якийсь. Вона не так, браття, сестри. Вона так це говорила, що ми читаємо, що? Багато самарян увірувало. Мало того, коли самаряни прийшли до нього, то просили його побути в них, і він пробув там 2 дні. І ще більше увірило в нього за його словом. А жінці ті говорили, вже ми віримо не завдяки твоїм словам, бо ми самі чули і пізнали, що справді Спаситель світу – Христос. Браття, сестри, ціле пробудження. Ми так хочемо, щоб було пробудження. Знаєте, якщо почитати, то ну, подивитися цю проповідь, ну, здається, ну, така, знаєте, якась простенька дуже. Якась така, от зараз ми слухаємо проповіді, да? ми колись з братями заїхали на Петровку, знаєте, Москва. Ну, там, як Денис Самарин казав бабушки, там, а я пам'ятаю, коли я там захищала кандидатську, знаєте, ну, такі там бабушки, дідусі такі. Ми заїхали туди, ну, і попали в п'ятницю на зібрання, мені здається, побули на зібранні, провели це зібрання, і одна бабушка підходить і каже, браття, я так сьогодні віддихнула. Я каже, так устала від таких мудрих проповідей. Там проповіді грамотні, знаєте, а тут уже такий простий народ зібрався. І вона каже, я так устала від мудрих проповідей. Друзі, я хочу що сказати, якщо подивитися, ну, Христова проповідь, ну, така, ну, ну, кажеться, тут би можна було б додати багато чого, да? А Христос, от, звертає увагу, ціль наша, коли ми проповідуємо, коли ми зустрічаємося з людьми, коли ми робимо це все, яка наша ціль? Нам треба Христа показати. Нам треба людей підвести, подивіться, Христос, і він може дати вам все, чого не вистачає вашій душі. Підійдіть до Христа. Оце наша ціль. І Христос це зробив. Да, він потім показав на неї, допоміг їй зробити цей крок. І вона раніше бачила його мандрівником, потім побачила пророком. А далі вона, коли побачила, що це Месія, її вже ніхто не міг зупинити. Ні вода, ні доварений борщ, нічого вже їй не могло зупинити. Вона побігла і проповідала. Вона не пішла, браття, сестри, вона побігла. Вона побігла це робити. Якщо ми самі особисто з Христом зустрілися, якщо для нас Христос дійсно складає цінність, не прийдеться братові там упрашувати, ну, брат, ну, піди на благовістя, ну, поїдь, будь ласка, ну, зроби ту справу. Ми побіжимо. Ми побіжимо і, можливо, залишимо свій заробіток. Можливо, програємо. Можливо, там ми не доплатять нам. Ну, ми з Христом зустрілися. Нам хочеться бігти, нам хочеться говорити. Ну, коли він для нас пророк, коли він для нас цікавий чоловік, коли, да, Біблія така цікава, там багато цікавого, знаєте, ну, він не став драгоцінністю нашою. Он для вас віруючих що? Драгоцінність. А для невіруючих? Камінь. Ну, буває, дивишся на віруючого, таке враження, що для нього, ну, не ті цінності. Не складає Христос цінністю, не являється драгоцінністю. А так, знаєте, ну така більш-менш нормальна коштовність. Браті, сестри, нам дуже важливо перевірити, чи дійсно ми так мали зустріч з Христом, як самарянка? Чи дійсно він зайняв на це місце і в суть своїх проповіді, свого служіння, свого труда нам важливо уявити Христа? Да, у нас є гарний спів. У нас є гарний, браті, сестри, але своїм ми повинні і своїм співом, і своїм відом, і своїм життям, що зробити? Явити Христа. Показати, є Христос. Ну, коли, можливо, ми гарно співаємо, а не гарно вдягнені,
Або, знаєте, привлікаємо більше увагу не на спів, а на свої якісь частини тіла. Можливо, якщо ми своїм співом дето, чи своїм яким-то участям можемо виставляти дето себе. Я, друзі, абсолютно не до сьогоднішнього. Дуже гарна участь сьогодні. Я не до участі конкретної. Я кажу, як буває. Як буває, коли, можливо, учасник, чи в церкві, чи на будь-якому місці, чи на благовісті, ну, хочеться, знаєте, показати свої здібності. Ми ж вміємо, ми ж можемо. Друзі, це не ті цілі. Нам треба явити Христа. Нам треба зробити все, щоб був видний Він, щоб було чути Його Слово. Друзі, Він предлагав нам що зробити, чи ми самарянці? Воду. І воду яку? Живу. І вода така, що потече в життя вічне. Ця вода – це Слово Боже. Він каже, хто буде пити, тобто це добровільне явище. Хто не хоче, той пити не буде. Хто хоче пити, той пити буде. І хто буде пити цю воду, той буде мати в собі джерело. Той буде мати сам життя вічне і буде мати чим поділитися. Браті кажуть, недавно поїхали на благовістя, і треба було слово комусь сказати. Теж проходять ці курси, да? І треба слово сказати. І от на благовісті заграти є всім, ну багато з ким можна заграти. Брат, ти скажеш слово на благовісті? Та ні, я не буду. А ти, може, скажеш? Та ні, я не готовий. Може, ти скажеш? І каже, нас група братів, всі способні грати дуже гарно, а сказати слово нікому. Друзі, а чому так? А нема джерела, не тече. Не тече джерело, як Христос сказав. Хто буде пити воду, яку я дам йому, не буде мати спраги. Буде мати слово, буде мати чим поділитися, буде мати що сказати. Тільки треба самому пити. Тому хай нас Бог благословить, друзі. Я на цьому закінчую, щоб ми звернули увагу, що нам треба явити Христа. Він всю хоче, щоб вся увага була прикована до кого? До Його особистості. А для того, щоб ми були здібні на це, нам треба пити воду живу. Нам треба, щоб ці джерела були в наших серцях. Хай нас Бог благословить цьому. Амінь.